На конференцію поговорити про нові технології в діагностиці та лікуванні інфекційних хвороб з'їхались лікарі-інфекціоністи зі всієї України. Запросили і колег з інших країн представити свої доробки в боротьбі з інфекціями та перейняти досвіду. Дуже цікаві є білоруські розробки по лікуванню гепатитів, цирозів, печінки стовбуровими клітинами, чим фактично займаються білоруси і професор Ребенок тут присутні. Дуже цікаві діагностичні методики по лікуванню так званих тропічних хвороб. З цим приїхали до нас американці, тому що вони, власне, займаються питаннями тропічних захворювань та також біотероризму. Особлива увага на конференції прикута до американських лікарів. Мовляв, у них і фінансування більше, і їхні розробки випереджають українські на декілька років. Більше в своїй презентації я буду розповідати про захворювання рикетціозів серед тих американців, які подорожують по всьому світу. Проблем у лікарів-інфекціоністів вистачає. Для прикладу, з кожним роком збільшується кількість дітей, які не пройшли планові щеплення проти інфекційних хвороб. Тому за кілька років в Україні може спалахнути епідемія кору чи краснухи. У нас є всі підстави вважати, що ці так звані інфекційні хвороби складають серйозну не тільки медичну, але й соціальну проблему в Україні. Тому ми закликаємо всю медичну спільноту і владу більше уваги приділяти боротьбі з інфекційними хворобами. Також лікарі жаліються на зростання за останні декілька років кількості так званих завізних або екзотичних інфекцій, які не притаманні українцям, і просять у влади збільшення фінансування на розробку нових методів боротьби з ними. Олександр Туз, Артем Лаговський, новини Рівного.